Что, идем, нет? Да, сейчас на колени напишу. Вас слушают. А сегодня если человек? Как ваше имя? 63-я статья Конституции. Да, имеет ну, право не давать имя, правильно? Человек хорошо знает закон. Как к вам обращаться? Особа. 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 Особа один. Да. Thank you.
Здравствуйте. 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 Слушаем вас. Слушаем вас. Привезли вам человека, вот направление на медосвидетельство. Видимо, на признаки алкогольного опьянения. Человек документы не показывает. Да. Будете проходить медосвидетельство? Конечно, конечно. Хорошо. Дышать будете? Все будем. Хорошо, присядьте. Я предупреждаю просто вас и вас. Я закодирован уже 4 года. Хорошо, мы же не возражаем. Присаживайтесь. Да, а мы причем? Нет, я просто говорю. Ну, подождал. Не. Выбирайте трубочку, пожалуйста. Да любую давайте. Включено. Да. Вы тогда сделаете. Я знаю, я это уже не раз проходил. Хорошо. Не... Я нет, вы что? Было бы за чего нервничать. Тем более, если вы в себе уверены, то, знаете, нам нет смысла никакого полгласки делать. Пожалуйста, выдохните. Выдыхайте. Дышите, дышите, до щелчка, дышите. Все. Смотрим. Пожалуйста, фиксируйте ноль. Нет, это полиция. Нули. А как данные? Данные не установлены. Ну, вы должны мне написать, что личность удостоверена. Подойдите, как ваше имя, отчество? 63-я статья Конституции. Присядьте, пожалуйста. Хорошо. Нужно написать, что вы должны написать, что личность удостоверяете. Пожалуйста. Видите, ноль. Второй раз нули показали тоже. Снимаете, да? То есть выдыхаем на воздух, и у него нет. Будем продолжать? Да, надо продолжать. Что делаем дальше? Расселите, пожалуйста, мочу в баночку. Смотрите. Не меньше, чем полбаночки. Молодой человек, подождите. Вы можете достаточно одной биологической среды. Если вы соберете мочу, кровь из вены сдавать не надо. Что хотите? Вот на ваш выбор. Да мне же... Не, кровь я свою давать не буду, это вы однозначно. Мочу, да, мочу соберите. Баночки мочи. Да. Туалет там, по-моему, да, у вас? Собирайте человека. Со мной пошли, да. Тут где-то. О-о. Здесь. О-о. Где свет включается? Мочу сдал.
пройди, установить ключ, сейчас ты нам пройдешь. Нас по вставке, а если вы или два. Они не захотели в райотдел вести меня. Вы собрали, да? Да, вот поставил. Вот. Это нужно на этикетке писать. Что нам писать? Кто это? Особа. Вы... Особа один. Особа. Ну, ну как писать, что? Что Виктор Викс или как? Да. Вы написали в направлении? Нет. Ну и как нам? А нам как? Хорошо. Мы всегда без... не раньше мы ничего нам вот приготовили. Без... Все были знают, достигали. Вот прекрасно. Молодой человек, выйдите, вы уже сдали анализы, выйдите, пожалуйста. Все, я уехал. Я уехал, ребята. Ну, я анализы сдал. Там дверь закрыта. Попрошу, открою. Можно дверь открыть? Дверь можно мне открыть? Нам вот все равно. Все, откройте, я уехал. Я анализы сдал, сдал. Не, вы не можете еще не сюда поедете. Я задержанный? Да, где? Где постанова? Протокол, где? Задержания нету? Сейчас будем писать. Ну так пишите. Сейчас поедем в райотдел, напишем протокол задержания. Я что сейчас? Вы вообще что меня сюда привезли? На свидетельство. Где протокол, что вы меня задержали и везли сюда? Когда вы меня задержали? Откройте мне дверь, пожалуйста. Потому что повезти на свидетельство не надо. В полиции, пожалуйста. Дверь откройте мне, пожалуйста. Я не задержанный, протокола нету никакого. Откройте мне, пожалуйста. Инспектор вас доставил, он вас и выводит. Он меня доставил? Он вас и выводит. Я на... Девушка, ну я же не кричу. Он меня доставил. Я анализ сдал. Сейчас они мне претензии будут поднимать. Я тут при чем вообще в вашей... Ну я анализ сдал. Вы не представляетесь. Они еще... Девушка, ну я анализ сдал. А чьи это анализы? Мужчина. Пусть они теперь... Вот тем более, я же говорю, вы меня в это не впутывали. Все, хорошо. 10-10 вечера. Вы задержаны. В 10-10 вечера. А то получается... В 10-10 или в 22-10? 22-10 вечера. Я был задержанный. Да. Мы-то вообще здесь. Все, я же к вам претензий никаких, вас девушка. Свой или вам я найду адвоката. У меня должны писать, что вы лично удостоверяете. Какие вопросы? Я к вам, женщина, вы меня извините, я к вам не, вообще ничего. Я вам вообще ничего. Миш, все, едем в райотдел, человек задержан. Я вам сообщил, что задержан. Цель установления личности. А если бы он на кого не пропадет? Зачем его сюда вообще? Ну, это вы искрите в Давайте протокол, пацаны. Давайте протокол. Я не сяду без протокола в машину. Протокол задержания? Да. Хорошо. Миш, попроси пусканика. Thank you.
Машина, я ошибся, когда вам говорил время задержания. Угу. 22.10, 23.10. Угу. Запись есть. Это очень хорошо. Это очень хорошо. Я вам говорю, что я ошибся. Угу. Правильно. Все, все двоевро. Видеозапись проводится? Ну, конечно. Все правильно. Представы затримання, що ти написав? Встановлення особи, складання... Встановлення особи. Складання адміністративного матеріалу з лісна непокора. Ох, нічого собі, ще й з лісна непокора. Вот ж, это да. Если да. У вас были документы, угу. Точнее, а это 126-я. Не, вот ну, если нету будет. Документов, ну никак не известно на эпокура. А, у вас они есть, а вы что, 185-й уже тулите? Молодцы, да. Давайте. Ну так, конечно, вы же говорите, давайте, что они у вас давайте. Есть, но вы просто не хотите их. Ну так 126-я, при чем тут злизнанная покора? 126-я, когда у вас их нет. Это когда я не показываю, а может и нету. Может, может. Вы сами сказали, что они у вас есть, но вы не покажете. Потому что у вас свое видение законодательства. Да. А кто-то из твоих будет выезжать? Проехали. Вот это правильно. Это я согласен. Пустоветов или кто там? Это одна сторонка. Только соляник. Соляник, мы солянику бензин нужен. Говорю, они не успеют, не что-то. Отойди, Артём. Понял, хорошо.
нарушай едь. А то тебя пожурят. А что меня инвалида журит? Старый больной человек. Закрывай окно, простудишься. Друг у вас хороший. Друг? Ну я ж предполагаю, что такой. Друг. Может, рост. Золотой человек. Да. Это хорошо. А вы говорили, что вы закатировались, да? Да. О чем? Это, ну, чисто личный интерес. Ты не как полицейский, а просто как человек. Сильно много пил, очень много. Решили, что хватит? Пошел по наклонной уже. А когда закодировались, не хотелось пить больше? Неделю где-то. Неделю хотелось, да. А потом... Вообще. Никак. Я рад даже, что так получилось. Что вовремя понял. Підпис затриманої особи. Будете ставить? Не, не буду. Не хотите? Не хочу. Хорошо. Вы будете освобожден через 5 минут. Сейчас. Ну, посмотрите на свои часы, если моим не верите. Это будет без 5 час ночи. Давайте я укажу время. Сегодня 23 уже число. 23.04.19 года. Без 00.55. Подстава звільнення особа не встановлена. Законні засоби встановлення особи вичерпані. При звільненні ви всі свої вещи. Я вам... Да, я все забрал, все, без проблем. Сейчас можно секунду? Друзьяки, в общем, все, мы машинку забрали. Конечно, мы когда увидели, какие материалы были составлены, мы немножко прозрели. В общем, Вован едет довольный уже на машине. Дальше какие наши действия? Будем все-таки их, наверное, в суде очень крепко жарить, да? Да, будем по-любому. В общем, это первая часть нашего видео. Дальше будут остальные части, будут судами. Будем смотреть, как развиваются наши результаты. Все, всем спасибо. Всем пока. Слухается административный позов Чуйкова Владимира Алексеевича
до відповідача Кудинка Ярослава Миколайовича. Судом перевіряється явка. Позивач Чуйков Володимир Олексійович. Є? Представник позивача. Ні, позивача Манько Олексій Михайлович. Адвокат. Ні, поки перевіряв нього. Да. Представник позивача Зеленський. Відповідач Кудинка Ярослава Миколайовича. Сідайте, будь ласка. Року за номером 1395, яким затверджена інструкція за форми поліцейськими матеріалу про конституційне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксоване на автоматичному режимі, яке є обов'язковим для виконання кожним поліцейським, дискредитує органи державної влади в очах суспільства, а отже і порушує охоронені законом інтереси. Відповідно до частини 1 статті 383 КАС України, особа позивача, через яку ухвалено рішення суду, має право подати до суду першої інстанції заяву про визнання протиправного рішення, іншу бездіяльність, вчинення суб'єкту реальних повноважень відповідачем на виконання такого рішення суду або порушення прав позивача, підтвердженим таким рішенням суду. Відповідно до вимог статті 283 КАС України про за наявності підстав на задоволення заяви, суперкомендного уходу, порядку передбачив статтю 249 цього кодексу. На підставі 249, 383, задля недопущення порушень вимог діючого законодавства, суб'єкту даних повноважень, подальшому під час несення служби, прошу. Представник позивача, ви підтримуєте? Так, в повному обсязі. Відповідач Кудинка Ярослав Миколайович, ваше вирішення. Вважаю, що дана заява складна з рухними порушеннями, невірно трактована дефініція 383 статті, і ссилатися на цю статтю, коли ми розглядаємо справу в сфері забезпечення безпеки. Будь ласка, тобто ви проти? Так, проти повністю. А у вас письмо є пояснення? Ні, чи немає. Тільки немає. Усні будуть? Так, на жаль, так. Зрозуміло. Представник позивача, ви що бажаєте доповнити до того, що ви написали у своєму? Окремо слід зазначити, що рішення суду, яке безпосередньо зазначено в даній заяві, а це саме рішення Київського районного суду від 14.06.2019 року, відповідачем було отримано. І як підтвердження того, що він згоден з даним постановою, всіми рішеннями, мотивувальною частиною, ним не було оскаржено рішення, не було законної сили та не подано в апеляційну інстанцію. У зв'язку з цим дане рішення є остаточним і оскарження вже не підлягає. Ну, окремо слід зазначити, що ми всі пункти в даної заяві підтверджуємо. Дійсно, особа відповідач наділена дискреційними повноваженнями і повинна як взірець для оточуючих та громадян діяти саме не лише поза зоною судового засідання даної будівлі, але й в суді. Але підтвердження цього, що особа порушила, є саме рішення, в якому зазначено і підтверджено документально, що особа не лише завчасно з'явилася на судове засідання, а запізнилася на 45 хвилин, що своїми діями є також неповага до суду. Ну, окремо слід зазначити, що дійсно було порушено інструкцію, яка є обов'язкова для виконання інспектором патрульної поліції, бо він несе службу. І також було порушено Кодекс України про адміністративні правопорушення, а саме статтю 285, в якій зазначається, що обов'язкова вимога є технічні засоби, які зазначаються, а особистий зір як засіб слідкування, він не є доказом і не може бути взятий до уваги, бо законом це не передбачено. У зв'язку з такими суттєвими порушеннями, а саме Конституції України, це 19 статті, інструкція, яка обов'язкова до виконання, кодифікованого нашого кодексу, який визначає
я повинен діяти посадова особа, саме 278 стаття 279, сама процедура притягнення особи, складання, було все порушено. Це дані підстави всі стали для того, щоб дану постанову особу було скасовано. Єдиним засобом і способом, який діє після набрання чинності кодексу адміністративного судочинства, є саме стаття 348. У зв'язку з тим, що раніше підставою для скасування було лише визнання неправомірних дій. Зараз законодавець зробив так, що у разі скасування, то особа має право звернутися до суду, щоб дане право реалізовано було. Що і було зроблено саме в межах даної статті 348, і враховуючи дані порушення, щоб не допустити в подальшому даного інспектора, бо він посадова особа, просимо також в межах даної статті реалізувати 249 статтю винесення окремого ухвали щодо насилання, і особу було де в межах повноважень того органу, де він проносить службу, прийняли особисте рішення щодо його дій. У зв'язку з цим просимо задовольнити позивні вимоги в повному обсязі і винести, визнати дії неправомірними і винести окремо ухвалу в межах статті 249. Ну, в декларації і стисло це безпосередньо по даному судовому засіданні. Скажіть, будь ласка, а про коли ваш довідник звертався до суду про визнання постанови незаконної, ви там не ставили? Відповідно до статті 286 Кодексу України про адміністративне судочинство в новій редакції передбачається лише 4 засоби захисту, якими обмежен суд. На жаль, це скасування, направлення на новий розгляд, визнання саме даної постанови як незаконної там немає, в даному переліку лише є направлено 4, які, на жаль, не саме цей зміст 348 він не входить. Тому навіть якщо ми і по даному справі ми не запрошували, а по іншим запрошували, суд частково тоді нам задовольняє, в зв'язку з тим, що він наділений повноваженням виходить за статтю 286, яка не передбачає даного діяння, яким може зробити суд. На жаль. Відповідач, питання є по суті. Так, в заяві зазначено, що Куденко проявив неповагу до суду, коли нібито зараз з'явився і запізнено 45 хвилин, своїми діями проявив неповагу до суду. Але в рішенні, в судовому рішенні це не зазначено ніде, що Куденко проявив неповагу до суду. Це абзац другий на другій сторінці, чітко зазначено, що ви, як посадова особа, а саме відповідач по справі, запізнилися на 45 хвилин, що вже в своєму контексті є неповагою до суду. У зв'язку з тим, що ви належним чином були під розписку повідомлені і при цьому не з'явилися на розгляд справи своєчасно. Ви, посадова особа, не можете або приходити, коли вам заманеться. На жаль, це є прояв неповаги до суду, шановний відповідач. Цей контекст складаєте ви замість суду, правильно? Але в другому абзаці такого немає. Є, що дійсно Куденко запізнився на 45 хвилин, але те, що є неповага до суду, що суд розцінив це як неповагу, в рішенні суду, наскільки я бачу, немає. Це таке є, що якщо особа не приходить до суду завчасно, це є неповага. І ви більш того ще й відкрили двері, і більш того це зафіксовано, що в процес, коли вже він розпочався, почали втручатися. Це також є неповага. Відповідно до цього, що окремі ухвали, це ж потрібно зазначити. У зв'язку з цим і проведена буде службова перевірка, а подальше службове розслідування для притягнення вас до кримінальної, або у разі, якщо є ознаки кримінального злочину, то дані матеріали будуть передані до Державного бюро розслідування для притягнення вас до кримінальної відповідальності. В рішенні суду є, що це неповага? Є констатування даного факту. Є. Але те, що це неповага, є? Ну це не суттєво, не предмет саме даного клопотання, це констатація того, що було дійсно за даним провадженням. Добре. Скажіть, будь ласка, відповідно до частини першої 383 статті КАС України, особа, на користь якої ухвалено рішення суду, має право подати до суду першої інстанції до відповідача на виконання такого рішення суду або порушення прав позивача, підтверджене таким рішенням суду. Яке рішення, на вашу думку, не виконується? У нас не виконується, у нас є рішення, яке підтверджує.
Кажеш, там що... через кому безпосередньо ваші протиправні дії, а саме мотивувальна частина, в якій зазначено, що ви як суб'єкт владних повноважень не доволили під час судового засідання і ваші дії відповідно до мотивів суду і висновків. Якщо під час, ну, якщо б ви отримали більш детальніше його б вивчили, то в ньому зазначено. Як встановлено судом, під час розгляду судової справи та зазначеної вартійної частини, суд прийшов до наступного висновку. Не ставлячи під сумнів взагалі право відповідача, це ваше право. Надії щодо складання постанови, ніхто не оскаржував, що ви не можете складати. Особа принесення повідомлення, суд, аналізуючи нагляд сторон докази, приходить до висновку про протиправність притягнення Чуйко Володимира Олексійовича до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху у зв'язку з відсутністю належних та допустимих доказів на підтвердження обставин, зазначених в оскарженій постанові. У зв'язку з цим хочу вам зазначити, що відповідно до вимог чинного законодавства ви повинні діяти на підставі та в межах діючого законодавства. Тим самим ви потрібно було знайти спочатку докази, їх занести, по-перше, в даний процесуальний документ і відповідно до 252-го оцінити внутрішнім своїм міркуванням і винести дане постанову. Але ви за відсутністю взагалі особи його притягнули до адміністративної відповідальності. Тим більше, що у нас є відеозаписи, які мають ознаки іншого діяння, але це вже не входить до даного саме розгляду справи і буде залучено в окремому провадженні. Але суд наголошував на тому, що предметом розгляду адміністративної справи, виходячи з вимог заявлених позивачів, а саме правомірність складена постанова. По справі про адміністративне правопорушення у сфері безпеки дорожнього забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксовано в неавтоматичному режимі. Серія номер постанови далі йде притягнути до відповідальності за адміністративне правопорушення саме щодо притягнення Чуйка до адміністративного правопорушення, а не щодо безпосередньої дії інспектора під час її складання. Тобто суд не розглядав мої дії. Щодо безпосередньо мої дії щодо його притягнення. Ви ж бачите, в передостанньому другий з кінця абзац. А не щодо безпосередньої дії інспектора під час її складання. В межах 383 є або порушення прав позивача. Порушення прав позивача було визнано рішенням суду. Ви, як особа, яка отримала рішення суду, якщо ви були дійсно не згодні, ви мали право на апеляційне оскарження. Ви не скористалися, тим самим ви підтвердили, що ваші дії, які були викладені безпосередньо в мотивувальній частині, є підстави для того, щоб звернутися в межах 383 статті, щоб якимось чином дійсно якось реалізувати громадські захист від осіб, які порушили вимоги чинного законодавства, принесені свою службу. У зв'язку з цим і законодавцем вимушені були 383 для цього і статтю і регламентувати в даному кодексі у новій редакції. Що і було зроблено, ми звернулися відповідно до даного кодексу, даної статті. Щоб захистити. Я не бачу в ухвалі суду рішення про те, що були порушення права позивача. Тобто, почекайте. У ваші дії визнано в мотивувальній частині неправомірними. Це свідчить про те, що ви порушили. Досліджувати буде. Повертатись до нього, коли воно буде оголошено. А зараз по суті. По суті, так. По суті вимоги. Відповідно до другої частини статті 383 в встановлено, що такі заяви, як подано було Чуйком, зазначаються найменування адміністративного суду, до якого подається заява, ім'я позивача, поштова адреса, а також номер засобу зв'язку, адреса електронної пошти, якщо вони відомі, ім'я відповідача, посади, місце служби, посадової чи службової особи, поштова адреса, а також номер засобу зв'язку. Тобто, далі, щоб зекономити час, шостий пункт. Відомості про набрання рішення законної сили та про наявність відкритого касаційного провадження. В заяві ми не бачимо таких відомостей. Інформація про день пред'явлення виконавчого листа до виконання. Також ми не бачимо такого. Інформація про хід виконавчого провадження. Також цього в заяві немає. Документ про склад справи судового збору, перелік документів. Так. Шановний відповідач, це
зазначається законодавцем для того, щоб були підстави суду, для того, щоб відкрити дане провадження. А якщо ви більш ретельно і уважніше подивилися дану заяву, то в попередній частині зазначено все, що ви зазначили. А саме, що вона не набула, і реєстр судових рішень саме не містить інформації. У зв'язку з тим, всі ті зазначені нібито хібні вони є, і спростовується саме ця заява. Якщо ви більш детально би подивилися, то в ній в попередній частині під вашими саме от відповідач Куденко зазначено, що вона не була, що рішення листа не видавалося, все є, тому більш ретельно і уважніше. Дивіться, читайте, будь ласка, на майданні. Що вона не відкривалася, але ж воно має бути інформація про день пред'явлення виконавчого листа і тому подібне. Тобто я вважаю, що ця стаття передбачена для того, щоб забезпечити виконання рішення суду. Якщо ми уважно читаємо 383 статтю, то там сказано про взаємне протиправне рішень дій чи бездіяльності відповідачів на виконання такого рішення суду або порушення прав позивача. Підтверджених таким рішенням суду. От таке рішення суду і безпосередньо залучено до матеріалів справи, і дану заяву ви отримали з додатком саме рішення, яке набуло законної чинності вже. Ви його не оскаржили, на жаль. І правильно ви зрозумієте, що якщо особа не отримала виконавчий лист, вона і зазначає, що вона лист за даним рішенням не отримала. У зв'язку з цим ми безпосередньо той пункт, який ви ссилаєтесь, підтвердили і спростували, що він не виконав. У зв'язку з цим суддя і відкрив виконавче провадження, ну, відкрив судове справу по суті. Часто, що діяв таким чином, як мені дозволяли на той момент обставини. Під час прийняття рішення про притягнення Чуйка до юридичної відповідальності у мене на руках були всі докази, які я приймав як належні. І тому прийшов до єдиного можливого на той час висновку, що Чуйков вчинив адміністративне правопорушення, передбачене частиною 3 статті 122. Все у вас? Так. Правильно суд зрозумів, що ваше усі пояснення зводиться в тому, що ви діяли в межах законодавства? Ну, якщо необхідно розказати більш подробно, як це відбувалося, як відбувалося правопорушення, як потім ми його розглядали, то я готовий надати всі ці пояснення. Ви маєте надати, що бажаєте. Аби обґрунтували, чи не виконуєте, і все, скільки бажаєте, це ваше право, і повне, і неповне, як ви бажаєте, так і розповісти, доведіть, що ви дійсно діяли правовірно, законно, а не так, як вказує заявлення. Будь ласка. Ще 22 травня я ні службу по охороні громадського порядку на території Холодногірського району. Була інформація про те, що водій позашляховика не виконує вимоги працівників поліції про зупинку. Його зупиняли на початку Полтавського шляху, і потім він, не виконуючи вимоги про зупинку, почав самостійний рух і не зупинявся до Полтавського шляху 132, вже піднявся на Холодну Гору. Там його було зупинено. Водії під час спілкування виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чуйко, як потім вже було встановлено, що це був Чуйко, жодних документів не надавав. Він відмовлявся назвати себе. От. Тому йому було в присутності двох свідків запропоновано прослідувати до обласного наркологічного диспансеру, де він прийшов обстеження на можливе сп'яніння. Чуйко залишив свій автомобіль таким чином, що ускладнював
суттєво ускладнював рух по вулиці Полтавський шлях. Він залишив свій автомобіль вздовж спеціально пристосованого для цього заїзного кармана, але туди не заїхав, став зупинився вздовж цього кармана таким чином, щоб, ну, скоріш за все, маючи можливість знову почати рух безперешкодно. Таким чином він закрив проїзд щонайменше декільком автомобілів на саму стоянку, а також ускладнив рух по правій полосі руху, там, де це одна з вузьких частин Полтавського шляху, неподалік від церкви, де в тому числі і багато вагові автомобілі мали виїжджати на ліву полосу, а також на трамвайне колії. Після того, як Чуйко був іншим нарядом доставлений до ОНД, я залишився охороняти цей автомобіль. Побачив, як декілька разів там чуть не відбулося дорожньо-транспортна пригода. Тому все одно Чуйко був відсторонений на той момент від управління. Він не мав при собі документів, які посвідчують особу, він не мав при собі і не пред'являв посвідчення водія. У нього були ознаки алкогольного сп'яніння. Враховуючи те, що він створював загрозу для інших учасників дорожнього руху, порушував правила дорожнього руху пункти 15D, 15D, 10D, мною було прийнято рішення про евакуацію даного транспортного засобу з того місця, щоб убезпечити від можливого ДТП. Пізніше, перебуваючи в Холодноярському відділенні поліції, Чуйко так не разу себе і не представився, не назвав свої анкетні дані. До нього було застосовано адміністративне затримання, йому було надано безкоштовного адвоката, але навіть тоді в присутності адвоката він себе не назвав. Його було запрошено на, здається, 8.06 для подальшого розгляду його порушень і прийняття вже рішень, коли він буде на безпосередньо з документами управління патрульної поліції за адресою вулиця Шевченка, 315А. В той день ми так його особою не встановили. Так, здається, 8.06, якщо я не помиляюсь, він прибув в управління патрульної поліції разом з адвокатом. На той момент він так і не назвав, де він мешкає. Пред'явив, якщо я не помиляюсь, посвідчення водія. І у нас не було його адреси для того, щоб вчиняти подальшу кореспонденцію. Він на той момент був ознайомлений з його правами відповідно до 63 статті Конституції України, 268 статті Кодексу про адмінправопорушення. На вимогу його захисника його було ознайомлено з фотокартками, які я робив на місці пригоди, коли перед тим, як евакуювати його автомобіль. І в подальшому, за їхнім клопотанням, я для того, щоб вивчити всі ці фотокарти, вивчити ті матеріали, які у нас були, ми условились перенести ще на 8 діб прийняття рішення. І 16 числа того ж місяця на розгляд Чуйко особисто не з'явився, хоча й був належним чином повідомлений про місце, час розгляду справи. Тому, враховуючи, що він належним чином повідомлений, ми продовжили розгляд справи.
маючи ті докази на руках і володіючи повнотою інформації з місця події, мною було прийнято рішення, що Чуйко вчинив адміністративне правопорушення. Там на місці мною було винесено постанову, в якій я дійсно не зазначив технічний засіб, на який фотографував його автомобіль, який стояв із порушенням правил дорожнього руху. Це відбулося через те, що ті планшети, службові планшети, які ми отримуємо під час виїзду на службу, ми записуємо, хто який планшет записав, отримав в журналі, який перебуває на Шевченка 300, на Шевченка 26, де ми отримуємо ці планшети, де ми озброюємося. І ми взагалі на Шевченка 315 у нас документації відповідної немає. Через те, що розгляд у нас був на Шевченка 315, фізично перевірити, який планшет хто отримував за майже місяць до цього, у мене фізично не було. Постанову було винесено, я так розумію, захисником або чуйком пізніше було отримано його копію на Шевченка 315. І вони подали до суду з вимогою скасувати цю постанову. І в подальшому в Київському суді цю постанову було скасовано через те, що суд вважав, що докази, якими я оперував, не були належними. Ну, це, мабуть, і всі мої пояснення. Пояснення у вас є питання? Шановний судмон, одне питання. Я так зрозумів, ви так і не встановили ту особу, на яку ви склали про таку постанову. 8 числа чи коли? Ні, саме в ту добу, коли все відбулося, саме складання. Так. Ну все це зрозуміло. Так. Це чи що особи не було? Як ви складали це своїми документами, якщо особу не встановили? В день його затримання? Коли ви складали? Виносили коли постанову вже? Так, ну що ви складали? Можете уточнити, коли саме? Ви не встановили особу на місці? На місці, так. Яким чином ви викликали взагалі невідому особу до управління патрульної поліції для розгляду справи, яку він невідомо взагалі даної події? Він називався особою номер один. Він так і казав, я особа номер один. А процесуальні документи ми тоді не складали, ми тоді оформили протокол про адміністративне затримання, де вказували особу, яка називає себе особою один. Так, а коли виносили постанову? На той момент ми вже його встановили, він нам пред'явив посвідчення водія, але не назвав місце свого фактичного мешкання. Як ви його ідентифікували, саме що це був він місяць тому, по тому, що це саме він був? Як ви так ідентифікували, як посадова особа, яка безпосередньо виносила постанову? От що ми намагаємося у вас дізнатися. Я його особисто бачив на місці пригоди. Ми про особисте бачення вже розмовляли. Скажіть, будь ласка, документально якось, законодавчо встановленим засобом, будь ласка, посиланням на нормативно-правовий акт, будь ласка, не надо бачили. Ми вже побачили, що він були. 8 числа прибув до мене із документами. Питання. Як ви його ідентифікували і яким нормативно-правовим актом це передбачено? Я подивився на нього, подивився на його документи і сподівався, що це саме та особа. Не зрозуміло. Я не буду більше задавати питання. Ну, що саме? Ну, у мене є запис того, як я спілкуюсь з ним на місце події під час того, як йому запропонують прослідувати в ОНД. Я спілкувався з ним там особисто під мою нагрудну відеокамеру. І потім я бачив цього ж самого чоловіка вже з документами. Якщо цікаво, ми можемо дослідити, це відеозапис у мене є. Ну і ще одне питання. Чому ви, як ви вважаєте, от є наказ, який затверджений інструкцією?
якого писав Аваков, як ви вважаєте, він обов'язковий для вашого виконання, це саме 1395? Так, звісно. Все, дякую. Скажіть, будь ласка, в той час відеозйомка була? Відеозйомку я вів завжди, і під час першого, під час другого, під час третього спілкування. А до суду ви її надавали? На жаль, в день, коли був розгляд суду, перед тим, як сюди приїхати, я виявив, що особа, службова особа, яка готує нам ці відеозаписи, вона помилилася і записала не ті обставини, взагалі, що не стосується Подійчука. Я вимушений був поїхати до управління патрульної поліції, ми швидко шукали саме ті відеозаписи, знову скидували їх на диски, і тоді я вже приїхав із запізненням до суду. Але на той час вже можливості суддя не вважала вже можливим дослідити їх, тому що вони подивилися лише відео, яке надали з розгляду, яке вже було на другий день в управлінні. З місця події відео не вивчалося. З другого дня, коли ми познайомилися ближче, також моє відео не вивчалося. І з третього дня, коли я приймав рішення, виносив постанову, також моє відео не вивчалося. Також у мене були на компакт-диску в гарному якості фотозображення, як стоїть автомобіль, тому що захисник був незадоволений якістю розпечатаних фотокарток. І в мене ще було і є відео того моменту, коли Чуйко не виконував вимоги поліцейських, не зупинявся і продовжував робити спробу зникнути з місця пригоди, керуючи автомобіль з Полтавського шляху там приблизно 37 і до Полтавського шляху 132. Суддя тоді не дослідили. Ви заявляли в суді клопотання, щоб ваше відео надано вами подивилися? На той момент, я так зрозумів, вже було поздно, вже була інша стадія судового розгляду. Я зачитав свій підготовлений відзив на позов, суддя його виступала. Ви заявляли суду, поважний суд, у мене є доказ, відео, події, такого-то, прошу вас або приєднати, або дослідити в судовому засіданні, або подивитись на комп'ютері. Ваше таке клопотання було? Я заявив, що я приніс відео і готовий його надати, але суддя це не взяла до уваги. Шановний суд, хотів би додати, що відповідач вводив вас в оману, от він нібито це в одну добу було. Але я зазначу, що 10 червня у нас було перше судове засідання, на яке особа з'явилася, і вже перерва була 4 доби, і саме на 14.06 було назначене. І особа мала, по-перше, і скопіювати, і надіслати, і залучити, але це все не було зроблено, проігноровано, і більш того, особа, якщо зазначила, що це обов'язкова інструкція до виконання, їй передбачається, що він повинен зазначати технічний засіб, у зв'язку з тим, що є акт індивідуальної дії, його дослідження в подальшому є неможливим, у зв'язку з тим, що немає будь-якого значення, зазначення в процесуальному документі, а особа, як зазначила вона, що 13, саме ця інструкція затверджена, номер 1395, є обов'язковою для нього, він не може її не знати, бо є командиром. І він повинен доносити знання свої своїм підлеглим. У зв'язку з цим це є неприпустимим і потрібно обов'язково це, щоб в подальшому не розповсюджувалося і не... Мова йде про 14 червня 2019 року. Так, було надано відео? Відео особа не надала. Належно відповідно чинного законодавства вона не на чого не надала. Їй надали час для цього, щоб надали, вона не залучила до матеріалу справи. На адресу саме... Відповідач стверджує, що він прийшов в судове засідання, у нього воно було, а суд не взяв до уваги. Якщо взяти це було 10-те перше судове засідання, особа прийшла і сказала, що мені невідомо, що взагалі сьогодні є розгляд справи. Розумієте? При цьому я зазначила, що є в реєстрі судових рішень інші судові засідання.
А мого там нема. Але я побачив нібито, що є опонент, ну, мене побачив, можливо, ймовірно, і на судове засідання прийшов. І з цього врання і почалося судове засідання. Це 10-го. Це 10-го. Потім 4 доби було перерва, щоб особа відповідно до мовчину законодавства підготувалася, якщо ж вона не була належним чином повідомлена. А якщо вона належним чином не повідомлена була, яким чином з'явилася в суді, це по-перше. Саме в той час, коли перед судовим засіданням, біля того кабінету. Це дуже... Оці... А 14-го було надано чи ні? А 14-го також не було, бо особа взагалі запізнилася майже на час на судове засідання. І вже під час стадії оголошення судового засідання, вже, ну, ми надійшли, відкрила залу. І суддя взяла і дійсно долучила особу до судового засідання, щоб він надав пояснення, і він там вже, ну, це не передбачено вимогою законодавства особу долучати на останній стадії, але суддя пішла на зустріч посадовій особі. Вона пішла на зустріч. Да. За цей час відповідач надав? Не направилося, до матеріалів справи не залучено, через канцелярію не надано. Якщо б це було у матеріалах справи, про це було б досліджено, і рішення суду обов'язково зазначено, що було зроблено. Дана посадова особа не залучила. Я, як представник, він йому відомо було мою адресу, не надіслав. Відповідач позивачу також не надіслав. У зв'язку з цим жодних доказів ми не отримували. Тому добре. Це дивіться. Ну, трошки перекручую захисника. Трошки перекручую. Так, 10-го числа я прибув, у мене була повістка. Лише повістка. Я прибув до суду, щоб з'ясувати, що саме відбувається. Ну, 10-го червня. Дійсно, було без доказів. Дійсно. Я не знав, якого саме... Вам часу надали суд? Мені надали 4 доби. До 14-го. До 14-го. 14-го ви принесли? Я принес їх із запізненням. Я... 4, це відео не у мене особисто храниться, воно зберігається на сервері в управлінні патрульної поліції, я його замовив. Мова не про те. От конкретно 14 червня ви просили суд, от так, як я повідомив, що я приніс відео, але окремо я не клопотався, тому що я не пам'ятаю, щоб мені давали можливість клопотати. Я прибув, мені, які ваші пояснення? Пояснення я надав. Пояснення а надав. Не клопотали. Клопотання не було, що приєднати та дослідити в судовому засіданні. Я не пам'ятаю конкретно, чи казав я, що я клопочу перед судом про долучення, я цього не пам'ятаю. Але я пояснив, що я приніс ці відео з доказ. Скажіть, будь ласка. От у вас є доказ, як ви вважаєте. Та постанова, вона підлягає скарженню. Чому ви не звернулись до апеляційного суду і не сказали, що от дивіться, у мене є апеляційна станція, дослідіть цей доказ і розгляньте по суті? Ну, тому що, наскільки я вивчив це рішення, то воно, ну, правосудне в тій частині, що я дійсно... Є норма, яка зобов'язує мене вказати технічний засіб, і він не вказує. Давайте заключимо формально... з доказом. Чому ви не скористалися своїм правом довести і надати цей доказ апеляційній станції і довести, що ви праві? Отак було обставлено, а не так, як встановлено в суді першої інстанції. От про що ви так питання. Я вважав, що все одно, якщо вже в постанові немає зазначеного технічного приладу, то вже воно там не з'явиться, ви розумієте? Добре. Вам навіть якщо докази були, але технічні засоби я вже не впишу. А рішення суду стосується саме того, що я не вніс відомості. Ви в будь-якому випадку мали можливість звернутися, це ваше право, ну, зараз надати. І цьому апеляційна інстанція повинна була дати належну оцінку. Або прийняти у вас цей доказ, або відмовити вам. І це вже було судження апеляційної інстанції. Ви цим правом не скористалися. Скажіть, будь ласка, ви у постанові вказували, з чим ви знімали? Ні. Я під час суду лише. Я не вказував, який саме планшет я використовував.